Цих пернатих, які тільки-но завітали до Черкаського зоопарку, черкащани ще не бачили. Вони зараз на карантині. Перших відвідувачів папуги Жако зустрічають галасом та розумним поглядом. Утім, вже скоро вони вчитимуть разом із черкащанами українську мову. Це найкраще говорити всіх попугаїв. А як навчитися? Ну, от треба брати самця і з ним розмовляти віддільно. Хоча вони вже звуки імітують, так? Поруч із Жако – їхні родичі – конгольські папуги. Ці птахи відрізняються від Жако більш яскравим пір'ям, але спокійнішим характером. Зелена голова, пестра спина, така темно-коричнева, чорна, такий цікавий. Відтепер у зоопарку нараховується вже 8 видів папуг. Для них адміністрація добудовує спеціальний вольєр. Закінчити ці роботи керівники зоопарку мріють до зими. А поки нове житло з'явилось у новоприбулих журавлів-красавок та дрібних водоплавних птахів. Зокрема, нещодавно придбаних червоних нирків та качок-пиганок. Якщо ми говоримо о мелких утках, о королинках, о мандаринках, вони не можуть розмножатися, якщо їм купують крило. Це зв'язано з особливістю розмноження, тому що багато з цих уток знаходять себе гніздування в дуплах дерев, високо над водою. І тому, відповідно, навіть в іскусних умовах, якщо купують крило, птиця розмножатися потім не буде. Тому, звісно, вона має бути закритою вольєрі, щоб вона просто не улетіла. Загалом, дізнається Євген Ван, пернатих у зоопарку за останні кілька років суттєво побільшало. Євген Леонідович згадує, коли він тільки очолив звіринець, у грудні 2007-го тут мешкало усього 17 видів голубів. Голубі – це, звісно, добре, але це не дика птиця, яка характерна має бути звірна. А зараз, на сьогоднішній день, у нас близько 60 видів птиць. Это диких только, то есть, скажем, породная птица, там, скажем, домашняя птица, те же у нас есть гуси, допустим, или куры разных видов, они сюда не включены в этот список. Ще одне завдання на наступний рік – термінова реконструкція вольєру для орлів. Це, зізнається Євген Ван, найстаріше помешкання у зоопарку. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, Вік, Кановини.